другий рік триває війна, потреби не зменшуються. Може, вони чуть десь видозмінюються, але наразі залишається актуальним. Потреба бійців у формах змінних, берцях. Зараз по сезону жарко, футболки, змінна білизна, вологі серветки. Окрім такого одягу, одягу і взуття для бійців, ще дуже часто їм потрібні такі речі, як розгрузки, рюкзаки, тактичні окуляри, наколінники. Це те, без чого на війні не обійтися. І намагаємося ми всіма силами, всі разом, гуртом, якось хлопців цим забезпечити. Також бувають такі потреби специфічні. Минулого тижня відправили медикам 21-ї бригади ліків на 6 тисяч гривень, згідно їхнього списку. І вже цього тижня ми збираємо аналогічний список для медиків 128-ї бригади. Крім цього, хлопці щодня телефонують, їм потрібно то бензопила, то генератор. Досить важко все це закупити, тому що воно доволі дорого коштує. То прошу дуже долучайтеся. Хтось, може, має вдома ці речі, бувши вжитку, але в робочому стані. Хлопці будуть дуже вдячні вам за це, що ви допоможете їм і передасте на їхні, ну, для використання такі речі.